Мукачівський кооперативний торгувально-економічний коледж. Таку назву нині має заклад, який відкрили в місті 100 років тому. Тоді він називався «Вища торгова школа». За цей період назву він змінював кілька разів, однак завжди залишався авторитетним та надзвичайно популярним. У 1920 році Вища торгова школа була перейменована в академію. У 1925 році були дві академії в Ужгороді, Мукачеві, вони об'єдналися в одну, Мукачівську торгову академію. І таким чином у 1925 році у нас визначна особистість, директор незмінний 1925 по 38 рік, був Августин Штефан, який зміг зібрати на себе творчу інтелігенцію. Ми дотримуємося класики, ми не відкривали непритаманні кооперації спеціальності, ставили акцент на якість і таким чином змогли зберегти контингент навчального закладу і навпаки розширити можливості наших студентів завдяки співпраці з Львівським торговельним економічним університетом, а також Польською вищою школою бізнесу. З нагоди ювілею коледжу вирішили організувати святковий концерт. Сьогодні коледж випустив ще одне покоління молодих, енергійних, освічених людей. Вони здобули освіту у навчальному закладу за спеціальностями, які затребувані сучасним суспільством. І я думаю, що ці молоді люди, це нове покоління буде визначати майбутнє України. Я, як мама, хочу подякувати дирекції навчального закладу і всьому педагогічному колективу за щоденну напружену титанічну працю, за їхню турботу. Цьогорічні випускники кажуть, вибором закладу залишились задоволені, адже отримали необхідні знання та здобули багато нових друзів. 3 роки навчання пролетіли дуже швидко, але вони були багаті на емоції, різні святкові концерти, конференції, театральні постанови, дуже цікаві предмети, вчителя хороші. Привітати працівників та студентів приїхали і колишні випускники закладу. Якщо колись він в історичні роки свого починання налічував 30 студентів, то на сьогоднішній день більше як 500. Я би сьогодні хотів привітати студентство із тим прекрасним днем випуску, коли перед вами буде відкриватися широка дорога в життя. Безумовно, кожен має знайти свою нішу в житті. Не обійшлося під час урочистостей і без відзнак та подарунків. Привітали заклади від народного депутата України Василя Петьовки. На сьогоднішній день ви випустили багато висококваліфікованих спеціалістів, які знані не тільки на Закарпатті, нашому краї, а й за її межами. Ну і, звичайно, Василь Васильович передає 3 ноутбуки для вашого закладу. Усім випускникам коледжу побажали успішно розпочати професійну діяльність, ну а самому закладу процвітання та випустити ще не одне покоління висококваліфікованих фахівців.